4 роки тому по цій дорозі сотні харків'ян почали ходу у пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вони планували пройти через усе місто, але о 13:10 стався вибух. На місці загинули координатор Євромайдану Ігор Толмачов та підполковник поліції Вадим Рибальченко. Ще 9 людей було травмовано. Згодом у лікарні помер школяр Данило Дідик та студент Микола Мельничук. Шанувати пам'ять загиблих біля встановленого на місці трагедії гранітного обеліска зібралося близько сотні харків'ян. Сьогодні в мене день народження. Але я не можу святкувати вже з тих пір його, тому що я пам'ятаю про ту страшну подію, яка відбулася. Сестра загиблого Вадима Рибальченка Тетяна кожного року приїжджає до пам'ятника. Жінка каже, що в той день Вадим не мав тут знаходитись, у нього був вихідний. Когда у нас были митинги, и они ехали на охрану общественного порядка, естественно, он шел вместе с ребятами и вызвался сам, потому это был выходной, он мог поехать или не поехать, но была разнарядка, он пошел на работу. Это его работа – охранять нас ценой своей жизни. Також присутні згадують, як 5 років тому було зірвано політичний з'їзд прихильників федералізації України. Звісно, будь-яка смерть, вона перекреслює все, що можна. Але, ви знаєте, це не тільки день жалоби, а ще й день перемоги. І це дуже важливо. І ми на цьому наполягаємо, бо хлопці сюди виходили в 2015 році як переможці. Загинули вони як переможці. Після хвилини мовчання священнослужителі провели молебень за загиблими. Завжди, нині, будь-це час, і на віки, віки. Кожний присутній міг висловити скорботу. З одного боку, нібито роки спливають, нібито щось воно забувається, але ні. Тут ми збираємось, ті люди, які це пам'ятаємо, які не можемо інакше і не можемо скривдити пам'ять тих жертв. У теракті звинувачують 3 харків'ян – Володимира Дворнікова, Віктора Тетюцького та Сергія Башликова. За майже 4 роки розгляду справи відбулося близько сотні засідань, ще 30 було зірвано. Підсудні провини не визнають. Визнали провину чи ні в тому, що ви скоїли? А як ви зараз себе почуваєте? А чув такі неговірки, ви ж інколи так… Розкажіть нам. Вже 4 роки немає вироку, і ви 30 разів викликали швидку. Що у вас болить? Мені було б, звісно, приємніше закінчити його через місяць, мабуть. Ну, легше, скажімо так, щоб не ходити кожен раз ці рожені бачити. Прокуратура заявляє, що вони готові до дебатів і визначилися з позицією щодо міри покарання обвинуваченим. К сожалению, защита і підсудимі збрали форму защиты, затягивания рассмотрения этого дела. Злоупотребляя своими процессуальными правами, они постоянно заявляли то отводы, то кому-то становилось плохо. Хочу заверить всех, что наши прокуроры, и у наших прокуроров хватит терпения, профессионализма для того, чтобы отстоять справедливый приговор всім 3 підсудимим. Наступне засідання заплановане на 6 березня. На ньому планується розгляд додаткових клопотань. Юлія Бойко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».